Проректор Національної академії внутрішніх справ Сергій Чернявський каже, що під час круглого столу розглянуть багато антикорупційних проєктів та наукових доповідей. Зокрема, автоматизоване робоче місце уповноваженої особи з питань реалізації антикорупційної політики, тобто це такий програмний потужний інструмент, який може бути інстальований на персональний комп'ютер будь-якої особи, яка уповноважена протидіяти корупції в будь-якому державному органі, підприємстві, організації. І воно спрощує роботу, там і нормативна база, там і методика, яку можна застосовувати в разі виявлення ознак корупції. Як реалізовують антикорупційну комунікаційну стратегію в системі Міністерства внутрішніх справ, розповідає заступник директора департаменту комунікації МВС України Віктор Булаєв. Міністерство внутрішніх справ працює громадська рада, в яку входить 22 потужні громадські організації, з якою фактично ми не тільки працюємо по напрямку корупції, обговорюємо також законодавство, щодо яке стосується життєдіяльності та прав громадян. Сьогодні фактично цей захід, ми його продовжуємо і у інших регіонах, тому що для нас дуже важлива думка громадян. Радник міністра МВС Володимир Мартиненко каже, боротьба з корупцією у Міністерстві внутрішніх справ триває, а наскільки вона ефективна, нехай вирішує громадськість. Чи не кожного тижня затримуються чи задокументовуються і представники Національної поліції, і прикордонники, міграційники, які дуже нечесно себе поводять по відношенню і до антикорупційного законодавства, до українських громадян, до державної служби, до структури взагалі, взагалі до держави України. Відповідно, ці проблеми є, ці питання є, їх треба опрацьовувати. Тетяна Куліковська, Роман Булелик, ЮА «Карпати».